Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже поважний гість, людина, яка... Я постійно це гаджу, знаєте, людина-маркер в певному сенсі, тобто раз на там місяць-півтора вони з'являються, от декілька таких людей, вони кожного своя тема, так би мовити, і вони кожен з'являється в моєму ефірі. Для чого? Тому що ці люди дуже добре вміють, так би мовити, обумовлювати ті тенденції, широкі, великі тенденції, які відбуваються. І от, власне, сьогодні ми цю розмову, яку ми вже кілька років продовжуємо, знову ж таки вона триватиме. І у нас сьогодні в гостях людина дуже відома своєю аналітикою політичною, політтехнолог Віктор Бобиренко. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго здоров'я. Ну, це, скоріше, вам треба бажати здоров'я, звичайно, тому що, звичайно, зараз мені особливо боляче, звичайно, за всю Сумщину, ну, але і за Суми теж. Ну, просто два слова, звичайно. Я так розумію, що останні кілька тижнів, звичайно, в Сумах стало набагато небезпечніше, м'яко кажучи. Я правильно розумію? Да. Супостат почали його каби долітати вже до Суми. Тут, звідки я сижу з вами, в мене до поста на Юнаковці 36 кілометрів. Да, якщо там додавати ще 12 кілометрів, 48 до Суджі. Але з боку Краснопілля теж можна достати. Тут, ну, фактично деякі райони Сум за 30, мікрорайони Сум за 30-40 кілометрів від Рашки, і сюди вже долітають каби. Да, не долітають міни, не долітає арта, але не долітають там всякі гради. Але каби вже долітають до Сум, принаймні по околицях вже кілька разів попадало. І засипають нас шахедами, особливо інфраструктуру, мабуть, розуміючи, що, ну, легше нас або Харків збити, якісь з великих міст, щоб ми в зиму не могли зайти, і щоб нам, ну, щоб населення почало евакуюватися. Ми розуміємо, що тут 280-тисячне місце з переселенцями, які тут з навколишніх громад або з того ж Харкова, це десь близько 300 тисяч зараз проживає у місті Суми. За моїми оцінками, менше людей не стало. Чому? Тому що дуже просто я позвонив там в мерію, я знаю, кому позвонити, от, щоб сказали, там, яка кількість хліба продається. Вони кажуть, що навіть трошки більше, ніж на початку війни, а це вже оцінка. І друге, по дворам видно по кількості машин, вечором не припаркуєшся ніде. Зрозумів. Мене, знаєте, що найбільше цікавить, пане Вікторе? Тут, ну, що тут казати? На жаль, це наші реалії, і мені дуже, я ж кажу, мені завжди дуже боляче і за Суми, і тепер за Запоріжжя, яке теж почали кабами засипати. Ну, про Харків казати годі, вон щойно опять туди були, от буквально прямо перед нашим ефіром прильоти. Дай Бог, щоб там всі живі були. У мене головне питання, от що кажуть люди, як завжди? Тобто, які настрої людей? Чи не дай Бог там не почалися розмови, ой, не треба було то на Курськ іти, то нас ніхто не чіпав, все було нормально. Чи люди все розуміють? Чи не розуміють? От дуже цікаві настрої людей, простих. Бо це ви, пане Вікторе, як ніхто вмієте передати. Мало того, я буваю дуже часто в прифронтових громадах. І коли наші 6 серпня зайшли, всі казали, ой, як класно, це дали Путіну, це дали прикурити. Молодці, класно. Нам, правда, тепер буде прилітати більше, але нічого. От приблизно такі розмови. Якщо в когось якісь були там панікуваті настрої, що тільки, ну, в плані, що, ну, звісно, тепер прилітатиме більше. Але я ще раз кажу, що от на початку серпня планували такі, що да, прилітатиме тепер більше, що той собака буде мститися саме нам. От, але нічого, все правильно. Добре, що наступаємо. Це перше. Якщо про чисто людські, от, ну, те, що я з людьми говорив, да, то багато хто, особливо попервах, там призначили ж буквально через тиждень після початку наступу в Суджу коменданта, от, то багато хто, ну, почали говорити, там якраз зробили у нас в Цукрі репортаж, що привезли якусь тітку, ну, там умовно в когось апендицит, там лікарів немає, привезли тут операцію робити, і всі, ну, ось, зараз понавозять їх, і там тітки там якісь кажуть, я не хочу її навіть бачити, там оцих русських тут, не дай Бог їх сюди понавозять, там, щоб з ними в АТБ на одній касі стоять, там в черзі, типа, не дай Бог.
Починаю говорити з освітянами, вони кажуть, та ви що, не можна їхніх дітей сюди привозити, то що наші діти будуть їхніх просто бити, ми не зможемо це втримати. Це буде булінг, як не пояснюю дітям, але діти будуть собі знаходити свою війну. Тобто, а ми ж знову ж там розуміємо, що ми ж не можемо виокремити гетто якесь, да, під русських, да, там це, ну, не наш метод, по-перше, а по-друге, ну, десь є гетто, ну, в хорошому розумінні, тому що саме слово спорчене Другою світовою війною, да, бо були єврейські гетто. Ми знаємо, що Шанхай, я був в Вашингтоні, є свій Шанхай, да, я там от був, там в Лондоні є свій Шанхай, де компактно проживають, да, то тут такого зробити неможливо, не можемо вже ж ми відгородити. І тому тут всім, як би кажуть, що русських, ну, а ми ж не фашисти, ми ж люди, ми ж якщо їх вивозить, то, ну, верніше, якщо вони прийдуть до цього генерала Москальова і скажуть там, ну, вибачте за тавтологію, забезпечте безпеку нам, да? То їх треба вивозити, типа, не тут десь в таборах біженців селить, а зразу вивозити туди під білоруський кордон, віддавати батьку, а там вони хай вже їдуть кружним путем, да, на історичну родину, на Росіюшку їдуть, і там вже якось там собі раду дають. Але принаймні говоримо з людьми, що треба поводитись гуманно. Ми не фашисти. Вони зробили нам Бучу, Гостомель. Ми такого судді не зробимо. Так само, наскільки я знаю від військових, тут на ротації бувають військові, максимально чемно поводяться. Тобто аж хоч до рани наших прикладень. Тому що всі проінструктовані 100-500 раз, що треба. Ну, хтось не втримується, може, від якогось стьобу, там, з русскими про Леніна поговорити, про, а що ж там ваш Путін, де ж, що ж вас не спасає, а ви ж за нього голосували. Ну, таке, от стримати не можна, але, принаймні, наші хліб підвозять, ліки роздають, воду роздають, кого треба з апендицитом Суми вивезти в лікарню, вивезуть. Все, без проблем. Наші поводяться краще. Ну, я думаю, що це краща окупаційна армія в історії, це Збройні Сили України. Вони нічого не можуть з цим робити. Вони б хотіли, звісно, щоб ми там вішали на стовпах, щоб потім Скабєєву вибішувало, але такого нема. Повторюсь, у людей настрій до русських, хоча там дуже ж багато хто, особливо в суді, говорить суржиком, як і ми, але до них настрої такі: ви Путіна вибрали, ви за нього винуваті, ви винуваті в війні, не кивайте тільки на Путіна, а я тут ні при чому. Але при тому всьому відношення гуманне. Що стосується настроїв по продовженню війни, я проводжу експеримент, як тільки можу. У мене часто збираються такі фокус-групи. Ну, я працюю по відновленню, в тому числі з групами людей, з освітянами, з культури, соцзахист, то, що соцзахист і старостати – це домогосподарства, які постраждали, вони ж у них на обліку, і ми підвозимо, коли ремкомплекти, то понятно, що я попадаю в такі бюджетні групи, да, де бюджетники. Але я завжди проводжу один і той же експеримент. Я там кажу, от проведемо бліц-фокус-групу. Що для вас є перемогою? І перераховую 4 варіанти закінчення війни. Перемогою для мене є, перше, там, статус-кво. Де стали, там і все. І, аби тільки війна закінчилась. Другий варіант – вихід ЗСУ на лінію розмежування 23 лютого 2022 року. Тобто звідки почалось велике вторгнення. Ну, умовно, що навіть якщо Крим не заберемо, все одно це перемога. Якщо заберемо там Скадовськ, що там, Мелітополь. Да? Третій варіант – це вихід на кордони 91-го року. І четвертий варіант – це згори Москва. Що, типу, от поки Москва не згорить, це ще не справжня перемога. От, всі кажуть, ми б за четвертий, звісно, варіант, але ми розуміємо, що поки що це нереально. І тому найбільша група людей майже немає за статус-кво, хоча почали з'являтися. От ще влітку 22-го року не було такого. Є, з'являються такі, які кажуть, та, син воює, аби син тільки вернувся, ну і нафіг там, типа, хай як закінчиться, так і буде. Але більшість кажуть, ну він же ж заморозить, відновиться і піде далі, що типа, це не варіант. І тому варіанти, ну найбільший варіант – це вихід на кордони 91-го року. Повторюся, що фокус-групи такі я проводжу тільки в громадах 20-кілометрової зони, тобто де кожен день прилітають, тому що, ну, у нас можуть кругом прилетіти, так? Да?
кругом. Але в тих самих в Білопіллі, в Ямполі прилітає просто кожен день. Або там в Краснопіллі. Просто кожен день, кожен божий день. Тобто у них, якщо 10 прильотів, це так, не було нічого. Якщо КАБ не прилетів, а десь мінами тільки. Ну, бо КАБи це, звісно, гучно і боляче. Да, там розлітається все. От, і це люди, які знають, що таке КАБи, які знають, що таке, що це прильот чи виліт. І ці люди все одно вважають перемогу такою. Тому і Зеленський себе так веде. Я думаю, вони теж проводять такі фокус-групи. І тому Борзай впевнено веде себе. І от тут ми, добре, дякую от дуже за відповідь. Ми потихеньку переходимо на більш, скажімо так, глобальний рівень. Ну, єдине, що від себе просто бажаю вам, звичайно, витримки, бо реально очевидно, що поки буде тривати Курська операція, на жаль, Суми будуть крити нещадно. Он, на жаль, в Харкові щойно опять влучання в житловий будинок, от щойно, коли ми зараз з вами говоримо. Ну, тобто, жесть, звісно. Ладно, зараз не про це, тут що тут скиглити, тут ППО треба і літаки, нічого іншого. Поки ми їх не почнемо вбивати, вони будуть вбивати нас. Це абсолютно очевидна історія. Але от тепер з приводу, що Зеленський, як ви кажете, борзо себе веде і так далі. Ну, власне, зараз, коли ми з вами говоримо, Зеленський перебуває в Америці, в Сполучених Штатах, у нього там сьогодні виступи, там, ну, достатньо важливий день, і от це от все. Тут у мене питання таке. З одного боку, ми бачимо, що Зеленський розказує там план перемоги, бла-бла-бла і так далі. З іншого боку, ми бачимо якісь речі, які від мене просто, ну, не те, що щелепа відвисає, але яке мені свідчить про те, що ситуація дуже серйозна. Про що я кажу? Про те, що уже кілька разів Ільхам Алієв, президент Азербайджану, вже Рейтерс про це повідомило, що нібито Україна вже дала дозвіл і своє погодження на транзит азербайджанського типу газу через нашу територію. Ми ж прекрасно розуміємо, що це за газ, що це буде ніякий не азербайджанський газ, який ніхто з Азербайджана в суджу, до речі, якраз таки згадано, перекидати не буде. Да. Це буде російський газ, а головне, що Азербайджану просто немає вільних обсягів газу для поставок серйозних. Тому ми розуміємо, що це за газ. Плюс ми бачимо історію з угорською нафтою, яку раптом ми дозволили поставляти по санкційною російською нафтою, тепер ми дозволили поставляти по північній, південній гілці нафтопроводу «Дружба», яка йде через нашу територію. Вже називають прізвище нібито Тимура Міндіча, який, за інформацією, там поки що за чутками веде ці перемовини, який дуже близький до президента. То я хочу зрозуміти, з іншого боку, президент у нас постійно говорить, що от, зовсім скоро, ми все визначимо, тра-та-та, найближчі місяці і так далі. Так, а де правда? Тобто план перемоги, чи вже перемовини, чи що відбувається? З вашої точки зору. Ну, давайте об'єктивно. Закулісся є в будь-якій війні. І це знає не тільки моє покоління, яке дивилося там фільм «17 мгновень весни», да, де там, типа, ще війна йде, а вже якийсь Ален Даллес там з Карлом Вольфом уже промацують якісь шляхи, про якісь можливі домовленості, в тому числі сепаратні, там, союзники поза спинами один одного. Звичайно, ми от тільки цього року дізналися, що в Стамбулі вже були якісь перемовини в 22-му році, там в березні-квітні, да, і вже якісь були попередні домовленості. Тепер Путін це шухляди достав і трясе цим, там типа, що ха-ха, дивіться. От, наче, типа, тоді українська сторона була на більше згодна, ніж зараз, да. От, і все таке. Ми розуміємо, що нинішній світ дивний. Да? З одного боку, ми воюємо, але з іншого боку, там є обмін полоненими. Да? Навіть в Першу і Другу світову, ну, в Другу світову взагалі це, що було б нонсенс, да? Але в Першу світову теж такого не було. В Першу світову найбільшою пригодою такого геополітичною було, коли Леніна в пломбірованому вагоні Швейцарії в Швецію везли через Німеччину, якби граждан Росії через Німеччину, і це для всіх було ого. А зараз ми спокійно обмінюємося полоненими. У нас азовців там віддали в Турцію, потім вони з Турції приїхали сюди. Хоча поняття інтернування, ну, принаймні, було для кораблів, для армії, це значить до кінця війни. Зараз трохи інші правила війни. Зараз ніхто не оголошує війни, скажімо так, да? Тому що хто оголосив війну, то і агресор. Тому там від нас це антитерористична операція була, там у русських зараз тепер спеціальна воєнна операція, там зараз на Курщині ще якось називається. Але саме більше мене дивувало, от я один із випадків, коли мій прогноз був неправильний, вірніше, був частково правильний, коли
вони ж 24 лютого в 22-му році нападали, а буквально накануні я дав кілька інтерв'ю, де прямо питали, буде війна, будуть заходити ми чи вони? Звісно, тому що ще Клаузевіц сказав, що мобілізація – це війна. Якщо відмобілізовані, якщо вони стоять, якщо в Краснопіллі чути їхні мотори, вони зайдуть по-любому. Але, казав я поправкою, тут поправку казав, що... Кажу, да, вони десь будуть наступати там західніше Харкова чи східніше, вони будуть наступати по-любому з Чангара там на півдні. Ну, можливо, навіть вони з Білорусі попруться на Київ, я допускаю, але кажу, ну, Сумську область навряд чи вони будуть заходити і воювати Суми. Чому? Тому що тут із Суджі, я це пояснюю, із Суджі на Терни йде... Оцей приход, який в Тернах ці всі газопроводи Уренгой-Ужгород, вони звертають якраз на південь, тоді вже в Сумську область. І тут основні перекачки, той Суджі на кордоні і в Тернах, це ось ну, недалеко від Суми. Типа я кажу, ну не дурні ж вони, щоб танцювати на танках, на самій трубі, по якій вони пускають газ. Але мало того, вони зайшли. От, що для мене було дивним, ну, як принаймні. Друге, ми всю дорогу воювали, і зараз ми воюємо, а і Суджу ми відбили. А оце суджанська перекачка працює, по ній йде газ. І це один із нонсенсів війни. Там, типа, всі розуміють, ну, війна війною, ми тут можемо хоч повбивати друг друга, але західні партнери ж хочуть газ, і тому він мусить іти. І тому нічого дивного немає. Навколо того, що вони будуть пускати газ в трубу, як би азербайджанський, ну ми розуміємо, Росія типа купляє по дішовці азербайджанський газ, да, і трошки дорожче продає в Європу, має на війну свій гешефт, а гонять через нас, да, ну то що так, дешевше, простіше, все якби класно. Тут питання, тобто, ну, якби великі геополітики розуміють, мабуть, що і під час війни є реал-політик, і типа треба там, типа, війна війною, ну газ прокачувати треба. У мене тут інше питання. Наскільки тут офіс президента може бути не тільки в темі, а й в долі? Тому що це, якщо десь даляха отсипатиметься їм, то це не просто навіть корупція, це державна зрада. От в чому питання. От ви розумієте, в чому ви якраз і впевнено розумієте, пане Вікторе. Як казав Леонід Данілович Кучма, незабвєнний, газ – це бізнес президентів, правда? Да, і в чому тут питання? Я навіть не про те, що там, знаєте, ну, чесно, от, відверто кажучи, хрін би собі з ним, якщо вони просто крадуть. Це ще півбіди. Мене хвилює, в принципі, геополітичний розклад. Ми ж прекрасно розуміємо, що якщо російський газ знову починає масово йти, і неважливо, як ми його не назвемо, масово, не так, як зараз, коли він там трошки йде чуть-чуть Угорщині і Словаччині. Ми ж розуміємо, що головний його адресат – це Німеччина. І якщо він знову туди піде, під будь-якими назвами, ми ж прекрасно розуміємо, що це просто підважить взагалі все, ну, умовно кажучи, всю ту картину, яку ми тут намагаємось вибудовувати. Бо пройде рік-два, нам скажуть, ребят, так а чого ви качевряжетесь? Ну, камон. Ну, камон, ну що відбувається взагалі? От цього я боюсь більш за все, розумієте? Бо ми ж знаємо, чим закінчиться російський газ. Ми пам'ятаємо Росукренерго, а воно ж буде створено, якщо знову піде азербайджанський газ. Ми ж прекрасно розуміємо, що це знову буде якесь там, ну, назвіть його як хочете, там, Сакар, Суджаенерго, ще як завгодно. Воно з'явиться, воно нікуди не дінеться. І це знов почнеться за рибу гроші. Корумпування українського політикуму, створення проросійських сил, яке спочатку не буде називатися проросійським, потім буде. І поніслась, ви самі знаєте, що по кочках. От що мене дуже сильно непокоїть, розумієте? І чого я в цьому бачаю, от мені цікаво ваша точка зору, велику загрозу. Тому що... Заяви, говорити, ну, як кажуть ті ж англійці, знаєте, talk is cheap. Трендіти – це нічого не варто, а от варте оце, розумієте? І як би там воно не було з точки зору цих моментів, але якщо вони починають торгуватися про газ, значить сливайте воду, господа. Чи ще ні? От мені цікава ваша точка зору на цей момент. Те, що у Єрмака з компанією вистачило б совісті під час війни ще трошки брати газові маржі, десь собі на кармани ховати десь в Омані, да? Я нічуть не сумніваюся в їхній спроможності це зробити. В їхній спроможності не сумніваюся зовсім. Якщо вони зможуть, вони навіть під час війни домовляться там з ключовими на Росіївські
Мало того, їх будуть корумпувати росіяни з задоволенням і будуть задавати велику маржу, щоб потім що? Щоб потім підчепити їх і тримати на крючки, що типу, здамо явки, паролі, ребята, або ви з нами заробляєте гроші, або ми здаємо всіх. От, їм то все одно кремлівським, що навіщо їм там, що їм про репутацію думати, да? От. Гірше, якщо це намалюється в цю схему, там, крім угорців, ще якісь німці. Так, да, ще Карл Маркс сказав, що якщо там у буржуя буде там маячить 100% прибуток, він по-любому зробить все для того, щоб отримати 100% да, маржі. Але, є одне але, що дозволяє мені думати про цю ситуацію оптимістично. І це але фактично етичні стандарти. Тому що навіть якщо хтось там буде і думати, ну там окей, там разочок, там трошечки нагріть руки, то принаймні це будуть, вони будуть ховатися. Вони, на відміну від якраз українських, які крадуть, не переживаючи за репутацію, то там раз є етичний стандарт, який присутній в якомусь джентльменському клубі, да, де, наприклад, прийнято їсти ножем і виделкою, от, і мить шию перед тим, як в клуб приходить, да? І грати там в гольф, а і ходить в смокінги, а не як Кулєба їздив до інших дипломатів в кедах, да? І в футболочки. Тобто у них там, якщо не прийнято, то цього ніхто й не робить. І принаймні, якщо натіхою там щось будуть робити, то на камери всі скажуть, ні, там так не можна, цього не буде. І тому я думаю, що найближчим часом єдиний можливий там компроміс для тих, хто буде домовлятися, це якось тягнути азербайджанський газ через нас. Проте тут мають бути і принципово якісь політики, які мусять вказати в цьому клубі в елітарному, що подождіть, стопе, а давайте хай то проблеми Азербайджана будуть, як Азербайджан буде поставляти газ до Європи. От, можливо, там замириться з вірменами на Турцію, там, ну, там швидко можна, якщо що, можна ще одну гілочку пустити. І щоб ці наші союзники, в першу чергу я кажу про країни Балтії, про Польщу, про Чехію, ну, про тих же ж принципових наших друзів у Великій Британії, які б сказали, ні-ні-ні, стоп-стоп-стоп, тому що газ може бути тільки за назвою азербайджанським, а насправді там російський. І де ми будемо його ловити, а нам не можна, нам естетично не можна, да? Це не в наших етичних стандартах. Не, скажімо так, якщо говорити російською мовою, не по поняттям нам прокачувати через Україну російський газ, раз ми вже від нього відмовились. І це буде якби бар'єром для наших доморощених бізнесменів, які теж мріють повторити шлях Пінчука і Ахметова, швидко на чомусь заробити мільярди, щоб потім тут руліть всю дорогу. Да? Вони ж думають, що можна ж потім буде ж якось українців ще раз обдурити, ще раз і дурити до безкінечності. Так от, треба, щоб тут бар'єром на шляху наших новаришів і псевдобізнесменів, щоб стали західні стандарти і конкретні західні політики. І я в це вірю, що це може бути. Так що вердикт, да, з одного боку, наші би хотіли, руски дуже би хотіли, щоб така схема запрацювала. Офісні би, якщо за хорошу маржу, то теж хотіли б, але я думаю, що як то, за граніця нам поможе. Захід стане на шляху цьому. І ми цього позора не побачимо. Ну, от, власне кажучи, тепер переходимо до обіцяної теми переговорів і от це от всього. Чесно кажучи, тошніть від цього всього, але, ну, а як по-іншому? Ну, ми ж не можемо про це не говорити, тому що, звичайно, треба розуміти, з усіх боків несеться різне, різна преса, різні варіанти пише, французька одне, англійська інша, американська третя і так далі. Але, ну, от мені цікаво ваша, скажімо так, загалом погляд на те, що зараз відбувається. Тобто, що намагається зробити Зеленський, чого він прагне, в чому полягає, власне, його план, що на даному етапі думають західні еліти, наскільки
Русня готова зупинятися на чому, де, враховуючи, що у них ситуація дуже насправді жорстка, і вони просто пішли ва-банк. І це треба теж всім дуже добре розуміти, що русські пішли ва-банк. Так, ніби вони розуміють, що от у них от попереду ще кілька от місяців і все. Тому що якби, як вони збираються воювати далі після того, що вони зараз роблять, не до кінця зрозуміло. Але то вже таке. Прошу, пане Вікторе, вам слово. Зеленський поїхав на поля Генасамблеї. Це, ну, можна сказати, одна з найбільших річних, щорічних тусовок для всієї політичної еліти світової, да, світового істеблішменту, якщо можна так називати, і виокремити там всі. Зрозуміло, що він везе два плани. Один план, так званий план миру імені Зеленського. Вони тут весь час розказують, що це іменно його план, що якщо там щось буде, вони скажуть, от хто зробив, от хто звершив цю літеру. Але, власне, іще є другий план проведення саміту миру, де вже вони якби погоджуються, що має бути і Росія на цьому саміті миру. І це теж якби фішечка. І вони хочуть, щоб воно відбулося. Чому? Тому що перший саміт миру закінчився чим? Тим, що там домовлятися далі. От, і понятно, що це якби, ну, не підвищило рейтинги Зеленського, тому він от поїхав з цим. Але от у мене претензія до Зеленського от в чому. Що Володимир Олександрович, от ми частенько подаємо якісь заявки до донорів, що будь ласка, дайте нам от грант такий чи такий. Заявок зараз багато, внутрішня конкуренція в Україні велика. Грантові заявки всі навчились шльопать, і подається їх багато. Да? І коли треба вибрати там із 150 там 10 там, чи 15, то, ну, багато донору треба читати, треба відділи цілі формувати. І тому більшість донорів прийшло до такого собі висновку. А давайте ви подасте спочатку концепцію на 1-2 сторінки максимум. Але якщо вона нам заходить, ця концепція, ви тоді подаєте повний пакет документів, там сама заявка на 20 сторінок, купу там всього-всього-всього, ми в цьому розбираємося. Тобто ви проходите спочатку перший етап, а потім на другий вже, якщо вас відберуть, то вже буде багато роботи. А на перші 2 сторіночки, більше не треба. І тому для мене Зеленський – це людина, яка не поважає українців, всіх зразу, і зокрема те, що називають там українське суспільство чи українське громадянське суспільство. Чому так? Тому що перед війною вони нам казали, ні-ні-ні, шашлички будуть скоро в маю, там ще щось, не переймайтесь, там ніякого нападу не буде, там зуб даємо, да? Ми з офіса там, тут, ми на стрьомі там, типу, народ не переживайте. Да? І багато людей, як от на Сумщині, на Чернігівщині, в Маріуполі, в тому ж, попали в пастку, да? То, коли вони не змогли виїхати і загинули. Загинули вони, тому що Зеленський не казав правду. А потім вони почали влітку 22-го вже казати, ну, звісно ж, ми знали, ну, що ж ми не знали, але ми не могли сказати. Ми не могли сказати, тому що інакше почалась би паніка, народ би повалив з країни. Ну, ви що? То, і тому ми мовчали. А так він не повалив, так? Да? Ми не довіряємо своєму народу. Тобто вони прямо сказали раз. Після цього, якщо хтось десь буде іти голосувати за Зеленського, я кажу, ви ж голосуєте за те, що він вас має за ідіотів, що він вам не говорить правди. Чому? Тому що він вам, ну, вас не зважає, на вас не зважає і так далі. І от ця історія повторюється, коли Зеленський, президент України, якого обирав український народ, а їде доповідати там план свій десь Байдену, то це незрозуміло. Для мене це однозначно. Він не довіряє українцям. Ну окей, якщо він скаже там, типа, я не довіряю там конкретно там Бабаренко, Буткевичу, може там ще комусь не довіряю, тому там, типа, хлопці, там вам не треба все знати. Ну, ми як розумні люди погодимося. Окей, нам не треба все знати. Тим більше, що Зеленський сказав, що там про план знало повністю 5-6 ефективних менеджерів, і тільки деякі розділи, там ще були другі інші запрошені люди, які долучалися, ну, як то кажуть, в часті касаючися. Да? І я розумію, що да, там, наприклад, військові прийшли і сказали, що Володимир Олександрович, ви тут запитували, що треба показати Байден.
Байдену додатку до нашого великого плана об'єкти, по яким ми хочемо вжарити. Да? І що ми от кажемо, що ми ніяким чином не будемо бити там по Пітерським мостам, там ми не будемо бити по Московському Кремлю, а будемо бити ось от сюди, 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 всі аеродроми, там ще що. Ось, ви просили, ми зробили. Да, там ще можуть енергетики принести там, типу, що от Володимир Олександрович, ваші 5-6 ефективних менеджерів, які пишуть величайший план на планеті в історії людства. От вони пишуть, ну ви просили, ми принесли вам от тут трошечки, що нам треба для того, щоб нам установити той 1 гігават, що ви обіцяли. Понятно, 1 гігават це ви збрехали вже українському суспільству вкотре, але при тому ми от просимо, щоб ось це, ось це, ось це ось зроблено, і тоді десь ми до зими вийдемо на 250, на 300 мегаватт. Да? Тобто на третину того, що ви наобіцяли своєму народу. От, ну, в надіжді, що ніхто ж не шарить, скільки це, да, і просто скажуть, ай, молодець. Окей, це прийдуть енергетики. Плюс прийдуть, мабуть, же ж, з Міністерства закордонних справ і скажуть, о, Володимир Олександрович, ви просили якусь записку, як треба вплинути дипломатично на глобальний південь. І ми пропонуємо такий варіант. Скажіть Байдену, хай поговорить з саудітами, тому що саудіти, за нашими прогнозами, можуть реально зупинити Росіюшку. А як? А вони просто видобування нафти збільшать там в рази. От. І обвалять нафту. Бо саудітам, у яких собівартість до видобутку нафти $14 за барель, $14 собівартість, а вони продають зараз 70, да? Зараз середня ціна 70, там плюс-мінус пару доларів. От. І росіяни продають за 70, ну продають не за 70, а Урал коштує менше, ніж Брент, тобто продають за 60, а ще продають Індії з дисконтом, тобто насправді десь 58 продають, да? От, але все одно мають маржу, тому що собівартість російської марки Уралс 42 долара за барель, і от 42, а продають за 58, тобто 16 баксів на бочки вони мають. І того, товариші саудіти, це Зеленський якби просить Байдена. Байден, скажи саудітам, бо мене як єврея саудіти не дуже сприймають, але ти їм скажи, що шановні саудіти, збийте ціну умовно цієї російської нафти до 41. От у них собі вартість 42, а вони продавати змушені будуть по 41. Оце вони запригають. І через півроку, ну там навесну Росія вже почне здуватися. От вони зараз задувають, що почнуть здуватися. Тобто, саудіти, якщо ви хочете миру, блін, збийте ціну на нафту. Просто тупо збийте. А ще Байден може поговорити з Моді, з індійським прем'єром, і сказати, чуєш, Моді, зараз 75% всієї нафти купує три країни. Китай, Індія, Туреччина. Перестань ти купляти, я друга Ердогана попрошу, він перестане купляти. Ну, Сі Цзіньпін то таке вже. От, перестаньте купувати. Тобто, Моді, хочеш миру? Не треба нічого розказувати, просто перестань купувати нафту. І оце, оце дипломати те, що мусять сказати. Оце все має лягти в план. Але я не знаю, чому це має стати таємницею для нас. Крім одного блоку, одного додатку, так, по яким цілям ГУР, СБУ, там, ЗСУ хочуть бити на російські. Я розумію, що це має бути темна сторона, як таємні протоколи, як ото у Молотова-Ріббентропа. Да? Але що ж можна сказати? Пане Вікторе. Володимир Олександрович, напишіть концепцію на дві сторінки, не надо весь план. Напишіть для мене, от для Бабиренка, який дуже переживає, що сказати, що там Вітьок не переживає. Основна в концепції, пункт номер один. Ми сідаємо за стіл переговорів, коли Росія йде з України. Тобто, пане Вікторе, от у мене питання, вибачте, що переб'ю, просто наскільки я розумію, і це, в принципі, вже підтвердив і Зеленський, і Єрмак, там, чи не першим пунктом, там, в різних варіаціях, це вже в різній пресі по-різному там називали, але йде, або, типа, нас беруть в НАТО, або нам дають гарантії, а-ля 5 стаття НАТО. Щоб... І це, в принципі, правильно, тому що, як ми можемо йти на будь-які перемовини, в принципі, з Росією, якщо у нас не буде гарантії якоїсь безпеки. Я просто не розумію, а чому про це не можна сказати публічно? Тобто, я от не розумію. Да. От ці речі, в чому тут така, в чому тут секретність така? От я не розумію.
От і у мене те ж саме питання, що Володимир Олександрович, що, щоб не сказати от основні постулати, концепт, що я їду перше, що нас повинні прийняти в НАТО, нам мають дати купу озброєнь, нам мають дати дозвіл бити на 700 кілометрів, нам мають пообіцяти провести переговори з саудітами, з Індією, ну принаймні з ким, щоб у Росії залишалося менше ресурсів. І це в концепції, а потім сказати, але це все конкретно, і що те, що ми написали на одну сторіночку для українського суспільства, насправді це 100-500 сторінок, і там не все вам треба знати, але основне ми вам сказали, ось на одну сторіночку, пункт 1, пункт 2, пункт 22. І тоді я скажу, Володимир Олександрович молодець. А зараз, поки що я мушу сказати, що Володимир Олександрович, для того, щоб напустити піару на себе, він там робить вигляд, що це якийсь величайший план, який не можна поки що казати нікому в Україні, бо українці такі дивні люди, що ну вони ж без мозгов. От, і що треба тут велика тайна якась, велика таємниця. Та в будь-якої, а потім там Єрмак там видає там по капельки, або якийсь Блумберг видає, що а насправді там головне в плані Зеленського, це там умова нашого вступу до НАТО. Та воно ж очевидно, там хочеться сказати. Володимир Олександрович, ми всі ми знаємо, що є поняття в Штатах кульгава качка, що Байден 5 листопада, ну сподіваюся, що переможе Каміла, але хто б не переміг, він стає кульгавою качкою, так звано. Він ще до 20 січня, 2,5 місяця, він фактично 10 тижнів ще, да, цілих 10 тижнів він ще управляє Сполученими Штатами, але він кульгава качка, на нього вже не дуже зважають. Це з одного боку так, а з іншого він може вже ж підписати нам щось максимальне. Заяви зробити такі, що потім, блін, їх уже не, нікуди не дінеш. Наприклад, сказати, що я запрошую Україну до НАТО, там, давайте, партнери, всі разом зробимо це якомога швидше. Пане Вікторе, вибачте, що вас переб'ю. От прямо зараз от зайшов, вибачте, просто мені було цікаво, от ви говорите, я зараз дивлюсь, передивляюсь там західні стрічки новин, от саме західні, не наші. От Блумберг пише, я так приблизно перекладу. Значить, дивіться, план перемоги Зеленського не зробить прорив у війні, це радше список бажань. Джерело, ознайомлене з розмовами Зеленського з іноземними лідерами, заявило, що в плані перемоги президента не було справжніх сюрпризів, і Зеленський не змінив правила гри. Інший чиновник назвав це списком бажань. Видання також пише, що союзники України обговорюють можливість зв'язатися з Путіним в листопаді перед зустрічю G20 у Бразилії. От вам свіже повідомлення, от прям свіженьке Блумберга. Ну, от, да, зустріч G20 буде ж уже після виборів. Так, так, так. В листопаді, да. І тому всі очікують. І зрозуміло, я от впевнений, що нам дадуть дозвіл стріляти по глибоким тилам Росіївські, але це буде після 5 листопада. Я навіть це комусь казав, пошуткував, що Байден міг би це зробити. І от, і Зеленський правильно, що зараз просить. Він просить, правда, зараз на зараз, але Байден, я думаю, буде очікувати, тому що у Каміли там, в Камали все хорошо в Вісконсині, да, де там у них ще проблеми були, в Неваді, в Пенсільванії, в Іллінойсі. І зараз вони очікують, поки не настане 5 листопада, пройдуть вибори, а тоді от, Байден може 6-го ще переждати деньок, а 7-го ми знаємо, ми ж пам'ятаємо, ті, хто ще учився в радянській школі, що на російські ж день 7 ноября, красний день календаря. Це ж день Великої Отечественної Соціалістичної Революції. От, і у них так, як стоять пам'ятники Леніну, то вони ж, значить, прямі ж наслідники. Ну, у них, як у русських якось діка, вони наслідники і Руської імперії, і Совєтської, в общем, наслідники Ніколая II Кровавого і Володимира Ілліча Леніна. Ну, таке у них, в общем, як у них там, папа один і папа два. Да? Да. Так от, і 7 листопада на цей знаменний день Байден міг би нам дати дозвіл і сказати, все, фігачте, парні, по всім пам'ятникам Леніна, де бачите їх, да? Ну цього ж не буде. Це було класне. І я думаю, що так десь і буде. Я можу помилитися в даті, але в листопаді нам дозволять бити куди завгодно. А як же перемовини? А як же Путін, там перемовини і от це от все, тобто який смисл в цьому?
Ну, так от спочатку дозволити вдарити, щоб вдарили, а потім сказати, ну, щоб Путіна викликати на перемовини, то навпаки треба сказати, ну, Путін же ж каже, ми ж будемо вважати, що ми воюємо зі всім блоком НАТО. От треба дати нам дозвіл, ми тут же жахнем. Для Путіна стане очевидно, що, ну, по його ж самим словам, що він воює, що там ми ж будемо вважати, що воюємо з НАТО. Ну і що Путін сказати? А може тепер поговоримо про мир? От, хоча я більш ніж певен, що розмов про мир не буде. Будемо ми бити по тилам чи не будемо? Це буде взаємне випробування на всю зиму. І Путін буде намагатись загнати нас в блекаути. І буде намагатись зробити так, щоб посипався наш фронт, в першу чергу, на Курському напрямку і під Покровськом. Да? Два напрямки, де його хвилюють. Він на півдні, можливо, там заморозить максимально. От, так що десь отакий план у Путіна. І реально на переговори ми можемо вийти не тоді, коли хочеться Зеленського, бо він заявив сьогодні, що мир набагато ближче, ніж всі думають. Так, і я думаю, що не буде там років там ще 5 чи 10, але почнуть заморожувати війну десь наприкінці зими, на початку весни, тобто лютий-березень, коли для Путіна стане очевидно, що за зиму він нас не розбив. Тобто ви думаєте, що оці всі прогнози, про які дуже часто говорять, що умовно в листопаді-грудні що-то там почнеться якесь підморожування, лютий-березень, підписання якогось там сіз-фаєр, і потім восени наступного року вибори, як дуже багато хто вже сприймає, це нереальний прогноз? Насчет виборів не скажу, тому що вибори можна провести через 2-3 місяці після демобілізації. Умовно, демобілізація, верніш, спочатку там відміна надзвичайного стану, демобілізація воєнна армії стану, і все, і включаємо процес короткий виборів 2 місяці. Тобто вибори на осінь, можливо, дуже навіть можливо. Але я не вірю в те, що перемовини почнуться в листопаді. Відсовуйте їх на березень. Угу. Отак. Просто тут от яке питання, мені дуже цікаво всі ці історії. Тобто, з одного боку, зрозуміло, я просто не розумію, от кожного разу ми про це з вами говоримо, і кожного разу я вам це питання задаю. Чому Зеленський виходить завжди з такою впевненістю? Тобто, це просто якби це типа панти для приїжджих, як то кажуть. Тобто він намагається на харизмочки зіграти. Тобто, насправді він нічого не впевнений, нічого не знає, просто він от щось типу ретранслює, щоб показати, який він впевнений. Так само, як і Путін, до речі, само собою. Чи Путін дійсно впевнений? Так, як то кажуть, панти наше все. Ну, Путін демонструє таку ще холодну впевненість. Типа, ну, я ж вам сказав такий, от, включаю там сибаріта якогось, да, ще там, типу, баріна. А Володимир Олександрович включає такого трошки гопніка, да, з Троєщини десь, ну, чи з 95-го кварталу Кривого Рогу, да, де, от звідки він, собственно, є. І там, типа, хто голосніше говорить, той і сильніший, той і правий. От, і таким чином, я думаю, що, да, Зеленський якраз саме так себе і веде. Його правило – це хуцпа. Хуцпа – це, ну, вести себе таким дуже там нагленьким способом, да? Трошки хамовитим, там, альо, чому не в НАТО, там, альо. От, і вони себе так ведуть, вони ж ведуть так стиль одягу у них, да? Коли всі приїжджають в костюмах, а наш лідер тут грає такого нібритиша, да, який в флісочки ходить там і в кедах. Мало того, ну, добре, ти ходи, навіщо ти змушуєш це робити біднягу Кулебу? Да, ми ж знаємо, ми ж по історичні фільми дивимося, ми ж бачимо, що навіть якщо в Другу світову Сталін ходив у Френчі ходив, да, то його всесоюзний староста дідушка Калінін ходив все одно в костюмі, і тим більше міністр закордонних справ Молотов виключно в костюмі ходив, не дозволяв собі навіть Молотов ходити в кедах. А тут оце таке. Тобто це весь час виклик, весь час епатаж, це весь час гра на піаніно без рук. Весь час вони це роблять. Вони роблять це в дипломатії. Вони знають, що це подобається піплу. І вони не сприймають те, що вони ж грають на більшість, а більшість, ну, як правило, має мало смаків.
Тому є два варіанти посмішити публіку. Є варіант посмішити істеблішмент, розказати якийсь в стилі одеських джентльменів, там анекдот якийсь там, раз, два, три, всі ха-ха, хіхікнули, такий хороший анекдот. А є варіант потішити просто більшість публіки, вийти і зіграти на піаніно без рук. Так от вони завжди працюють на більшість. Що у нас на електоральну більшість працюють? Вони ж не зважають на експертне середовище, на політичних опонентів, на засоби масової інформації. Їм плювати на всі, умовно. Вони працюють просто, вони, якщо ми з вами не входимо в їхню електоральну базу, то їм і наплювати на нас. Пане Вікторе. Так само Зеленський просто хоче сподобатися простим людям в Німеччині, в Франції, десь ще, а не еліті. У мене найголовніше питання, от, власне, повернемось до того, що ми з вами розпочинали цю розмову. У мене є таке відчуття, що дуже багато людей, знову ж таки, десь очікує цього листопада-грудня, як певної там кінця чи якогось хоча б маленького підмороження конфлікту. А якщо воно не станеться, люди готові, фронт готовий, військові готові до ще умовних 3-4 місяців такого пекла, ще й з урахуванням блекаутів і всього решта, про що ми говорили. Це найважливіше питання. Оце ж найважливіше, що на це питання мусимо давати відповідь не ми, а Зеленський і Офіс Президента, як орган, який хоч і нелегітимний, але дійсно править в Україні. Вони повинні нас не заговарювати, що перемога вже не за горами, а казати, що люди, треба зібратися і пережити цю зиму. Переживемо зиму, війдемо в стадію якихось перемовин, якось воно буде, війна закінчиться в 25-му році. Але не треба ілюзій. Фронт мусить стояти до весни, суспільство мусить стояти до весни. Збираємося, затягуємо пояси. Тим більше, що підняли трошки податки, але ставтеся до цього з розумінням. Ставтеся з розумінням до того, що буде як мінімум там по 4-6-8 годин відключень, починаючи там з листопада місяця якраз. А якщо будуть холоди, по 12 годин не буде світла. По 16. Готуйтеся і так далі, і тому подібне. От до чого треба готувати суспільство. Та скоро мир не так далеко, як ви думали. Я просто це не розумію. Вони сказати. Так... А виходить, кажемо ми, суспільству кажемо, готуйтеся перезимувати у війні. Ну, от, власне, я просто не розумію, в чому розрахунок Зеленського. Тобто, я розумію, що він добре розуміє оцих людей, якихось, на яких він це все розраховує, але просто який смисл їх черговий раз обманути, щоб вони ще більше носом лайно макнулися і перестали його ще більше любити? Який смисл їм брехати? Тому що ці люди просто не хочуть чути правду? Я думаю, що просто вони в своєму нарцисизмі загрались до того, що головне відтягнути, а там далі якось буде. Вони багато, вся команда, і сам Зеленський, і вся команда зважають на те, що типа Вова фартовий, Вову якось воно вивезе, доля вивезе. Він же ж кругом удачливий, так все складається для нього. І що зараз ми зараз щось набалакати, сьогодні на завтра. А завтра щось будемо на післязавтра підбрехувати, а післязавтра на через тиждень. І оце вони таким методом гуляються. У них метод управління – це брехня, але гірше всього те, що метод управління – брехня сьогодні на завтра, а не на перспективу. Ви вже збрешіть щось, але хоча б сказати, тут зараз перемучимося 3 місяці, а потім буде щастя. Ясно. Ну, в общем, короче, да. Думаю, що ті, хто подивиться цей ефір, сподівання, що пан Віктор дасть якийсь позитивний прогноз, то, напевно, не дуже вони будуть раді вашому прогнозу, але це реальність з іншого боку. Але ж я кажу, це Зеленський просто хоче все відразу. Я кажу, що з весни будуть штовхати нас на переговори. Я не сказав, що там прям буде побєда, але будуть давити на Росіюшку, в тому числі, можливо, і ті самі саудіти. Тобто, Китай, саудіти, так. І заганять їх теж. Коротше, зима у нас, в общем, наше завдання – пережити зиму. Да. По великому то рахунку. Добре, величезна вам подяка за розмову. Звичайно, бажаю вам, щоб, не дай Бог, там нічого поруч не прилетіло, щоб у вас було все ок, щоб в Сумах було все добре, тому що це хороше, красне українське місто, яке ще більше став вагоном набуло тепер через війну, зрозуміло. Туди дуже багато людей переселилося, тому, відповідно, будемо сподіватися, що у вас там все буде добре. Дякую дуже за те, що поспілкувалися з нами. Це був Віктор Бабаренко, відомий український політехнолог і аналітик. Залишайтесь з нами і побачимось, почуємось.